7 липня відзначається велике православне свято – Різдво Івана Хрестителя. Іван Предтеча був посланцем Бога і виконав важливу місію – охрестив Ісуса Христа у річці Йордані. Саме святкування відоме ще із 4 століття. На честь Івана Хрестителя освячено багато храмів. Один з таких служить людям у Чернівцях на Руші. Тамтешня парафіяльна громада сьогодні відзначає храмовий день, на який запросила священників з інших парафій. Святкове богослужіння у храмі Івана Хрестителя відбувалося у Нижній церкві. У головному храмі тривають художні роботи, стіни оздоблюють фресками лик святих. На літургію пам'яті Івана Хрестителя приїхали десятки священників з інших парафій Буковини і люди з приміських сіл. Це наші дружні парафіяни, все так вони як згуртувалися, сказали, хто що буде готувати, от, тому що після свята, щоб трапеза була. Після літургії настоятель чоловічого монастиря, святого великомученика Пантелеймона, архімандрит Марко святив воду. Священники і парафіяни здійснили хресний хід навколо храму. Після всього, всіх, хто перебував на богослужінні, запросили за трапезний стіл. Я хочу, щоб ваш покровитель Іван Хреститель, котрий відкрив уста своєму батькові, умів відкрити вам уста на словослів'я Бога. Іван Хреститель народився від Захарії і Єлизавети, які були у глибокій старості. Багато часу провів у пустелі, а вийшовши, сповістив людей, що за ним йде той, хто веде у Царство Боже. Іван Хреститель говорив правду. І саме це його якби відрізняло від усіх, що він ніколи не виступав від правди. Настоятель храму каже, що Різдво Івана Хрестителя не має нічого спільного із святом Івана Купала. Щоб переконатися, потрібно читати святе письмо. Там жодної згадки про Купала. Це помилка, бо це Івана Купала – це язичницьке святкування. Воно не має ніякого відношення до Івана Хрестителя. І це у день цей дозволяються співи, гульки, розпуста дозволяється. Саме воно, як в програмі своїй, має це закладено Івана Купала. Обливання водою чи скакання через вогонь – усе це є язичницькі традиції. Храм Івана Хрестителя на Руші будували 14 років, фінансувалось будівництво за пожертви парафіян. Вже за рік святкове богослужіння у цей день відбуватиметься у головному храмі, а не у нижньому. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.